Глянул, сумка. Вот такая вот. И она вот так вот большая. О, ну как вы видите, взял замок, думал, ну кто ж может пошутить надо мной. Открываюсь, гляжу, пистолеты видно. Ну я думаю, что детские, да? И вот этот маленький пистолетик я взял, думаю, что-то такое не то. И сразу положил на место, я позвонил, ребята приехали. Було встановлено, що в даній сумці було виявлено вибухонебезпечні речовини, а саме предмет зовні схожий на тротилову шашку по 200 грам у вигляді двох пакетів, гранату РГД-5 в розібраному стані, розділено від запала, та предмет зовні схожий на зрив-пакет військового зразку. Також було виявлено 3 револьвера, одну мисливську рушницю, 12 патронів, 5 з яких калібру 16, 7 калібру 12-го. Також було виявлено 3 упаковки набоїв калібру 5,6 мм по 50 штук в упаковці,